Дети тех медиков, которые погибли в борьбе с пандемией COVID-19, будут питаться за счет городского бюджета. Как сообщила глава Гордепартамента образования и науки Елена Буйневич, в Одессе 3 ребенка потеряли родителей медиков. 2 ученика школы и 1 ребенок, посещающий детсад. Решение без длительных споров и дискуссий приняли на сессии горсовета. На щастя, в нас небагато таких дітей, тому виділення додаткових коштів цей проект рішення не потребував. Ми впораємося за рахунок тих призначень, які були вже виділені Департаменту освіти. І з 1 вересня ці діти отримуватимуть безкоштовне харчування у закладах освіти.